всім, хто зараз з нами. Близько 70 проєктів допущено на громадський бюджет 2020. Їх вже розглянув номінальний комітет у Тернопільській міській раді. Більше про це розкаже гостя студії. А це керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вітаю. Добрий день. Отже, прийом проєктів тривав з 1 по 30 вересня. Жителі Тернополя, також Тернопільської ОТГ подавали проєкти. Насамперед хочу запитати, скільки проєктів подано? Загалом впродовж вересня ми щорічно, це вже наша хороша така традиція, приймати проекти на громадський бюджет, який буде реалізовуватися наступного року. Цього року це вересень не став винятком, і впродовж місяця ми приймали проекти на громадський бюджет 2020 року, тобто громадський бюджет 2020. За цей час на проекти на громадський бюджет подано 91 проект. Всі проекти вже на даний момент розглянуті, всі проекти, вони пройшли відповідні висновки, експертизи, і вже в нас є кількість проектів, яка допущена, яка недопущення до голосування. Отже, загалом було подано 90 проєктів. А що відомо загалом про проєкти, які відібрано? Хочу зазначити, що серед тих 91 проєкту, які були подані, є певна процедура подання самого проєкту. Коли автор захотів подати проєкт, він повинен був зареєструвати цей проєкт або в Центрі надання адміністративних послуг, або на спеціальній платформі. Після цього було під саме проєкт створено спеціальне опитування, де автор повинен був набрати 15 голосів підтримки. І, на жаль, не всі проєкти набрали ці 15 голосів підтримки. Таким чином, 10 проєктів були фактично автоматично недоопрацьовані авторами, і вони не попали навіть на розгляд. І фактично з тих проєктів, які залишилися, тобто з 81 проєкту, орієнтовно 70, вони попали на розгляд вже і на голосування, і успішно будуть допущені до голосування, яке буде стартувати з 25 жовтня до 8 листопада. А хочу зазначити, що традиція в нас зберігається. Щороку дуже багато проєктів подають в сфері житлово-комунального господарства. Це облаштування дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, а також є цікаві інфраструктурні проєкти. Зокрема, це облаштування скверів, відпочинкових зон, локації для прогулянок собак, для вигулу собак великих порід. Також є проекти облаштування японського саду або ж облаштування амфітеатру. Тобто цього року проекти, які допущені до голосування, дуже різноманітні. Тернополяни мають з чого вибирати і будуть мати можливість гарні проекти підтримати. Громадський бюджет 2020, чим особливий саме цьогорічний проект? На громадський бюджет 2020 року збільшилася сума фінансування. З цього року вона буде становити, точніше, на наступний рік вона буде становити понад 14 мільйонів гривень. А минулого року це було 11 мільйонів гривень, тобто є суттєве зростання в суми коштів, яка передбачена на реалізацію проєктів громадського бюджету. Відповідно, більша кількість проєктів можемо реалізувати в рамках цих коштів. Орієнтуємося, що це буде приблизно 6 великих і десь орієнтовно 12 малих проєктів. Також дуже важливі будуть зміни в голосуванні, тому що проекти вони будуть відбиратися шляхом рейтингового голосування, тобто будуть допущені до реалізації ті проекти, які наберуть найбільшу кількість балів, найбільшу кількість голосів. Але ж ті проекти, які наберуть менше прохідного рівня, тобто якщо великі проекти менше 500 голосів, а малі проекти менше 300 голосів, то ці проекти не будуть реалізовані. Тобто є планка, до якої повинні всі проекти досягати, повинні до неї прагнути і повинні її все ж таки реалізувати в рамках кількості голосів. Цього року вперше подають проекти жителі Тернопільської ОТГ. Цього року вперше до процесу громадського бюджету долучені наші навколишні села, які приєднані до Тернопільської громади. Вони подали, звісно, є кілька проєктів по їхніх селах. Це облаштування у них теж майданчиків, облаштування такого спочого поля під відкритим небом. Тобто мешканці доволі активно долучилися, вони подали проєкти і теж зможуть брати участь в голосуванні за ці проєкти, оскільки це вже частина нашої громади. Але все ж таки більше тернополяни активно подають участь. Чи які тенденції? Ну, звісно, тому що населення трошки, можна сказати, що є велика диспропорція, оскільки в місті живуть багато жителів громад, жителів наших якраз, вони активніші, а в селах ми лише приєдналися, тобто там ще доволі такі, можна сказати, хороші проекти, але не настільки ще креативні, тобто вони проводять облаштування, наприклад, майданчиків спортивних. Тому на даний етап ми вважаємо, що це доволі активно громада подала свої проекти, і ми надіємося, що вони теж перейдуть в число перемог. Переможців і будуть наступного року успішно реалізовані. За якими критеріями номінаційний комітет саме відбирав проекти, щоб допустити їх до голосування? В нас є чітко прописане положення. В положенні зазначено, що проект повинен
Перше, буде спрямований на покращення інфраструктури громади. Він повинен бути загальноміський, загальнодоступний, повинен бути виконаний в межах одного року. І також він повинен не перевищувати суму коштів, яка передбачена на проект. Тобто, якщо це 1 450 000, значить 1 450 000. Якщо воно потребуватиме подальшого фінансування або більшої суми, ті проекти, на жаль, відхилялися. Попри те, ці правила, лише цими правилами користувався номінаційний комітет, який відбирав проекти, і, власне, на даний момент маємо такий хороший результат. Дуже мало відмов, ну, тобто, такі проекти, які не допущено до голосування, дуже багато проектів, які допустили до голосування, тож конкуренція цього року буде хороша. Тобто 70 з 90 – це загалом досить велика кількість, ви вважаєте, проектів допущено? Фактично, 3 з 4 проектів, які були подані, вони допущені до голосування. Із тих 90, я ще раз повторюся, 10 – це самі автори не захотіли допрацювати. Тобто вони не активізувалися для того, щоб набрати голосів 15, які повинні були набрати на розгляд. Фактично, номінаційний комітет відхилив трошки більше 10 проектів. І це лише ті проекти були, які реально неможливо було реалізувати в межах тих коштів, або була земля приватна, або були такі суттєві вимоги. Просто ми не розглядали це доцільно чи недоцільно. Ми розглядали проекти, чи вони відповідають положенню, чи не відповідають положенню. Ось і все. Тому таки все-таки, якщо рахувати з 80, майже 70 допущено, то все-таки великий показник, і це хороший показник. Наші журналісти поспілкувалися з авторами проєктів. Пропоную переглянути відеоматеріал, а потім повернемося. Проект «Ремонт дому ветерана» подав на громадський бюджет керівник ветеранської спілки добровольців в області Назар Сарабун. Це приміщення, в якому розпочали ремонт. Тут має бути дім ветерана. У ньому проводитимуть лекції та тренінги, діятиме тренажерний зал. За підрахунками Назара Сарабуна, на реалізацію проекту потрібно 566 тисяч гривень. За його проект проголосували усі 13 членів номінаційного комітету. Головна мета – це платформа для розвитку і співпраці, власне, ветеранських проєктів, ветеранів самих і тернополян також в тому числі. Так, це платформа спортивного характеру, навчального, презентаційного, коворкінгу. Іде, власне, такий елемент соціалізації ветеранів і елемент з платформи для взаємодії соціуму з ветеранами. Під час засідання номінаційного комітету було внесено правки до проекту Андрія Вербіцького «Баскетбольна країна» вартістю 1 мільйон 450 тисяч гривень. За цей проект проголосували всі члени номінаційного комітету. Облаштування баскетбольного майданчика повноцінного з таким гумовим покриттям в парку Топільща. Сьогодні вчора його відхилили, сьогодні вони вносили зміни в саму локацію об'єкта, тому що помилково так стало, що я вніс його на територію вже діючої США, а мав внести на територію там через алею, там, де є гравійне таке поле. Представниця номінаційного комітету громадського бюджету 2020 Марія Ішенко розповіла, за якими критеріями обирають проекти. Це, перш за все, некомерційний характер, тому що він не повинен приносити прибуток автору проєкту чи навіть самій міській раді. Друге – це відсутність фрагментарності, тобто не може бути один проєкт, частинка проєкту, який подається цього року, а наступного року інша частинка, або розбиття одного проєкту на великі і маленькі проєкти, тому що це одразу помітно, і ми радимо або об'єднати проєкти, або відмовитися від певних з проєктів, щоб не було фрагментарності. Також основний проєкт – це теж основна вимога, це те, що проект повинен бути направлений на покращення інфраструктури громади. Отже, ми почули, що кажуть автори проєктів, які, зокрема, подали свої ідеї на громадський бюджет. Які найбільш масштабні проекти цього року? Можу сказати, що цього року виділяємо так культурні проекти, так, більш така культурна інфраструктура і все-таки житлово-комунальна інфраструктура. Такі це є насправді масштабні проекти. Максимальна сума коштів, яка виділяється на один проект, становить 1 450 000 гривень. Відповідно, в рамках цих коштів кожен автор намагався подати якийсь фантастичний проект, якийсь проект, який можна це реалізувати. Хочу відзначити, серед проєктів, це, звісно, облаштування універсальних спортивних майданчиків. Цей досвід у нас про облаштування цих майданчиків створився дуже хороший з 2015 року. Зараз в місті їх є вже кілька десятків, і люди продовжують активно бажати цих майданчиків поблизу, біля своїх будинків, в мікрорайонах, і вони дуже активно подають самі ці проєкти на громадський бюджет.
Цього року це суттєва частина таких проєктів. Інша частина – це безпосередньо ці культурні проєкти, тобто це, які стосуються вже більш таких кількох навіть масивів. А, наприклад, в парку Топільчі один з авторів проєкту подав ідею облаштувати японський сад. Тобто, фактично, локацію з їхніми оцими такими кладками, з їхніми традиційними деревами, якраз саджанцями, ті, які можуть бути сприйняті нашою погодою, які можуть прожитися за нашим кліматичним якраз кліматом. І такий проект, він є хороший, він є показовий, він є такий, можна трошки навіть фантастичний, але би був хороший, якби його можна було реалізувати. А також є проєкт, називається «Амфітеатр». Облаштування амфітеатру поруч біля центру науки, тобто локація, де можна було би проводити публічні виступи під відкритим небом в вигляді якраз давніх архітектурних споруд. Повторюся, що ж є в нас проєкт дуже хороший для облаштування локацій для вигулу тварин, для вигулу собак. Відповідно, це теж такий проєкт, який потребує окремої уваги самих же ж мешканців. У нас є проекти спортивної інфраструктури, облаштування спортивних залів, але таких, які будуть загальнодоступні. Наприклад, це ДЮС США, тобто для греко-римської боротьби або для того, щоб займатися спортом. І хочу зазначити, що все-таки дуже активно і дуже приємно, що в Тернополі спортивний напрямок дуже активно розвивається. Мешканці от прагнуть цих об'єктів спортивних, вони прагнуть більше займатися спортом. Це дуже, дуже позитивна тенденція спостерігається. А що пропонували жителі сіл, які увійшли до Тернопільської об'єднаної територіальної громади? В більшості їхні проекти все ж таки стосуються облаштування вуличних тренажерів, дитячих майданчиків, а також є один великий проект для облаштування співочого поля під відкритим небом. Тобто вони хочуть такий подіум встановити і посадкові такі місця для того, щоб можна було організовувати загально їхні сільські якісь заходи, розваги і так далі. Оскільки всі ми розуміємо, що в населених пунктах, переважно, особливо якщо це села, таких універсальних якихось майданчиків вони відсутні. Дитячі майданчики сучасні теж вони можуть бути відсутні. Ну, тобто, оскільки це просто є фактично невеликі такі села за кількістю населення, тому, можливо, раніше районні ради їхні не звертали настільки активну увагу. Все ж таки мешканці, завдяки громадському бюджету, можуть самостійно пропонувати будь-які ідеї, все, що вони хочуть реалізувати в себе в населеному пункті, а зараз залишається лише підтримка. Такі проекти, щоб врешті це ж було все-таки реалізовано. Як голосуватимуть тернополяни і жителі ОТГ за проекти? Хочу зазначити, що право на участь в голосуванні будуть мати лише жителі, які зареєстровані в місті Тернополі, в тернопільській громаді, тобто в тих населених пунктах, які приєдналися. Кожен тернополянин зможе віддати і підтримати одного автора, тобто віддати свій голос за один великий і за один малий проект. Тобто фактично підтримати один раз два проекти. Голосування буде тривати традиційно, як і попередні роки. Це буде через портал «Тернопіль.Budget.EDM.IN.UA». Цей сайт можна знайти через сайт міської ради, просто перейти або загуглити громадський бюджет Тернополя. Це можна буде проголосувати онлайн за допомогою або «Приват24», або електронно-цифрового підпису, «Mobile ID». Ну, тобто там багато і систем авторизації, можливих, доступних. І другий варіант – це через центр надання адміністративних послуг. Мешканцю необхідно буде пройти своїм паспортом або з довідкою, де записано місце реєстрації, взяти бланк, отримати в центрі надання адміністративних послуг, записати номер проєкту, який підтримує, і віддати цей бланк адміністратору в ЦНАПі. Жителі ОТГ голосуватимуть і за проекти загалом, що стосуються Тернополя, чи лише цих сіл, звідки вони? Насправді тут вже залежить від самих жителів ОТГ, тому що ми даємо можливість голосувати за будь-який проект. Тобто так само і жителі Тернополя можуть проголосувати за проекти, які призначені для сіл, які приєдналися до Тернопільської міської територіальної громади. І на даному етапі це вже просто залежить від ініціативності, активності самих мешканців Тернополя. Можливо, жителі нашої громади вважають, що доцільніше в першу чергу облаштувати саме дитячі майданчик чи спортивний майданчик саме в селах. Тому вони мають підтримати цей проект, проголосувати за нього і віддати свій голос, щоб цей проект пройшов в прохідну зону і відповідно став проєктного, набрав необхідну кількість голосів. І нагадайте, будь ласка, який бюджет малих проєктів, ну і відповідно великих проєктів?
А загальна сума на наступний рік – це понад 14 мільйонів гривень. З них 70% спрямовуються на великі проекти, тобто це орієнтовно трошки більше 9 мільйонів 800 тисяч гривень. І інша сума – це трошки більше 4 мільйонів гривень, вона спрямована на малі проекти. Але, знову ж таки, не на всі суми можна прописати було проекти, а проект великий мав максимальну межу – це 1 450 000 гривень, а малий – 300 тисяч гривень. Тобто в рамках цих коштів необхідно було написати проект. Автори з ним доволі успішно справилися з цим завданням і подавали проект, на які автори, які подавали один великий, один малий проект. Це не суперечило нашому положенню, і це доволі гарно сприймалося. І ну, такі можливості були, що автори подавали, наприклад, універсальний спортивний майданчик, а також додатково малий проект дитячий майданчик. І малі таким... проекти саме чого переважно стосувалися? Малі проекти – це більша кількість. Звісно, вона стосується саме дитячих майданчиків і вуличних тренажерів. Тобто це величезна кількість таких локацій, вона саме спрямована. Оскільки в рамках 300 тисяч гривень, в принципі, це можна реалізувати без проблем, і мешканці можуть доволі активно це подавати і активно це будуть, я так розумію, підтримувати. У нас є приклад, що з прибудинкової території одна, там є доволі велика така прибудинкова територія, а мешканці Аляски, вони подали проект великий, універсальний спортивний майданчик на тому місці, де в них був, просто там вже територія вона трошки занепана, і другий проект вони подали з боку на облаштування дитячого майданчика. Ну, подивимося, як вийде, але якщо вийде, то буде два проекти хороших реалізовані на одній, ну, не на одній території, але поруч будуть реалізовані в рамках громадського бюджету. Є однотипні проекти? Багато однотипних, звісно, є проєктів. Знову ж таки, це житлово-комунальне господарство, дитячі майданчики, вуличні тренажери. Тобто тут, якщо вуличні тренажери, кілька пройдуть таких проєктів, то, звісно, будуть реалізовуватися вуличні тренажери. Ну, фактично, є стандарти, ну, тобто є вимоги, норми, які повинні бути ці вуличні тренажери. Реалізовувати ці проєкти буде відповідно управління житлово-комунального господарства, відповідно до стандартів, тому і будуть закуплятися такі вуличні тренажери, які можуть бути встановлені на одній локації, яка перемогла, і на іншій локації, яка перемогла. Однотипні, лише якщо там сума коштів різниця, то відповідно будуть різнити кількість цих тренажерів, які будуть встановлені. Ну, наприклад, могли бути там 300 тисяч написати, а інші написати 250 тисяч гривень. Відповідно, там буде більше, а там буде менше. Що відомо, яка кількість голосів повинна бути, щоб проект виграв? За досвідом попередніх років, ми рекомендуємо авторам не розслаблятися і голосувати активно, якраз пропагувати свій проект, правильно його піарити і рекламувати. Тому що з досвіду попередніх років для того, щоб переміг великий проект, треба було набрати в середньому 1000 голосів. Ну, тобто 1000 голосів – це така була гарантія минулих років, що проект вже є в переможців. І серед малих проєктів це необхідно десь набрати ну, не менше 300-500 голосів для того, щоб цей проєкт був переможцем. Тому тут автори зараз мають доволі хорошу нагоду розказувати всім своїм друзям, знайомим, що є такий проєкт, як громадський бюджет, і закликати їх підтримувати. Одночасно ми авторам завжди кажемо, що є певні правила етикету, коли під час голосування, під час популяризації своїх проєктів, насамперед це не дискредитувати інших учасників, не проводити агітацію в приміщенні і біля пунктів голосування, тобто біля центру надання адміністративних послуг. І, звісно, не здійснювати підкуп голосів, оскільки, якщо це будуть такі факти зафіксовані, ми зможемо ці проекти просто їх на засіданні номінаційного комітету відхилити. І навіть якби автор тоді не старався, ну цей проект вже буде відхилений, і він, відповідно, не зможе бути серед переможців. Тому про етику завжди потрібно пам'ятати. Які прогнози, скільки проєктів може виграти цього року? А ми очікуємо традиційно, насправді, з кожного року якась однакова така тенденція спостерігається, що великих це буде 6-7 проєктів, а малих це орієнтовно буде десь 12, може бути трошки більше 12 саме проєктів. І ці проєкти, кожного року ми їх реалізовуємо попередні, за досвідом попередніх років у нас доволі високий рівень реалізації. А, наприклад, в попередніх роках в нас було 18 там проєктів, так, 18-19, то переважно лише може один який з них бути нереалізований в зв'язку з або з перевищенням бюджету коштів, або з якимось такими суттєвими умовами. Всі інші проекти доволі успішно реалізуються. І хочу зазначити, що реалізуються вони не авторами. Тобто автори не отримуються коштів на руки, ці кошти будуть спрямовані на профільне управління. Ну, наприклад, якщо це спортивні майданчики або вуличні тренажери на території прибудинкових, то ці кошти підуть на управління житлово-комунального господарства. Тобто управління житлово-комунального господарства буде замовляти виготовлення необхідної документації, тендера, пошук підрядників і так далі. Але це все буде з погодженням з автором. Тобто авторам тут вже не треба хвилюватися. Хочу запитати ще, яка відповідальність загалом автора проєкту за його реалізацію?
з автором проекту завжди погоджуються всі етапи документів. Наприклад, якщо це є великі майданчики там або великі проекти, наприклад, як облаштування спортивних майданчиків, а чи це амфітеатр, чи це японський сад, коли виготовляється проектно-кошторисна документація, з автором погоджуються ці всі деталі. Тобто завжди кличеться автор, і автор каже, от чи ви погоджуєте ці всі елементи. І автор повинен, звісно, він підписувати, що так, він погоджується з таким проектом, або ні, не погоджується, і тоді вже спільно управління і автор шукають шляхи вирішення цих проблем. На даний момент самих авторів тих відповідальності до них немає, тому що зобов'язані по положенню, по законодавству, зобов'язані реалізувати цей проект саме управління профільні, на які покладено виконання цих функцій. Але, звісно, ми доволі активно спілкуємося з авторами, і ми завжди раді на відповідь зворотні, на фідбек їхній щодо тих чи інших процесів, бо ми всі вболіваємо за спільну справу, ми всі вболіваємо за те, щоб наш Тернопіль розвивався, тому це хороший приклад співпраці між владою і між громадськістю. Відколи діє громадський бюджет у Тернополі, які наймасштабніші проекти було реалізовано? Громадський бюджет в нас цього року, це вже четвертий рік поспіль ми організували, тобто фактично перший громадський бюджет вже був реалізований в 2017 році. Зараз ми вже робимо проекти на 2020 рік, а за цей час було доволі багато проектів реалізовано. Це від придбання картингів, тобто для картингів траси, це автомобілів, до придбання медичного обладнання для перинатального центру, до облаштування спортивних майданчиків. Зараз йдуть такі доволі хороші проекти, наприклад, як облаштування інклюзивного дитячого майданчика в парку Національному відродження, облаштування громадського туалету. Тобто ці всі проекти доволі хороші, вони подавалися в рамках громадського бюджету, і на даний момент вони активно вже продовжують свою історію, вони ними можна скористатися, результатами цих можна скористатися, може будь-хто бажаючий відвідати, наприклад, там, якщо майданчик, значить, відповідно на ньому можна скористатися, якраз дітки можуть відвідати з будь-яких мікрорайонів, з будь-яких будинків, і доволі хороша така практика. Якщо я не помиляюся, це вже десь близько більше 60 проєктів реалізовано впродовж цього проєкту за громадський бюджет, тобто 60 проєктів за 3 роки. Хороший показник. Тож я дякую за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з керівником прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яною Зварич. До зустрічі в ефірі.